Нещодавно відбулась зустріч для гідів, турагентств, департаменту туризму і ЗМІ у крафтовій столиці Закарпаття – Квасах. У рамках програми туризмознавці відвідали крафтові крамниці та нові локації – музей полонинського дзвінка, джерело Буркут. За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської військової адміністрації був проведений такий от тур інформаційно-пізнавальний місцями для популяризації, для промоції Рахівського району, щоб туристи могли дізнатися в майбутньому, які будуть сюди залучатися, які будуть сюди приїжджати з новими гастрономічними локаціями, де вони зможуть відновитися, відновити свої сили в гірському регіоні. Зустріч організували з метою ознайомлення з культурою та місцевим колоритом, а також задля розвитку гастрономічного туризму на Закарпатті. Це для них були нові місця, нові локації, нові крафтові, крафтові виробники, з якими вони ознайомилися повністю з їхньою продукцією і виробництвом. Зокрема, відвідали крафтову пивоварню, де фахівці з 2015 року створюють пиво, наповнене карпатським колоритом. Адже варять його на воді з високогірного джерела, не піддаючи її спеціальній обробці. Потрібно спочатку солод і вода. Що таке солод? Солод – це проросший ячмінь, проросша пшениця. Солодовні збирають урожай ячменю, зволожують, він починає проростати. В якийсь момент вони його осушують, потім смажать. Є карамельний, є темний, як кава. І отако ми маємо, наприклад, партнери нам пропонують зараз 19 сортів солода. Але деякий сорт пива по 4 види солода йде. Темний сорт пива обов'язково палений, як кава, бо він мені дасть колір і смак. Тутешній крафтяр Юрій Гафіяк розповідає, далі потрібно підготувати солод. Потрібно його розмішати з водою і почати варити пивне сусло. Для кожного сорта пива може відрізнятися температурне затирання. При різних температурах проходять різні процеси виварювання тих мікроелементів, які нам потрібні потім, щоб дріжджі мали що їсти. Починається це все в заторному чані. От півтора години вариться оце мені затор. Виварюється зерна, все, що нам потрібно. Закінчувалось затирання солода, і ми отримали вже не воду, а гарне, карамельне або темне, якщо темне пиво. І солодке, і таке, що аж руки прилипають, пивне сусло. Далі відбувається процес бродіння. Триває він 21 день, розповідає пан Юрій. Я його перекачую в маленький чан, де от зараз пар виходить, він називається вірпул. Під скоростю заганяється пивне сусло і 20 до 30 хвилин крутиться. І цей крутіш мені забирає вірпул, дрібні частинки хмелю, білочок, сідає на дно. А чисте пивне сусло через охолоджуючу систему, уже 20-градусне, чи якої мені потрібно температури, я перекачую вже в бродильний цех. Наразі у пивоварні виготовляють 28 сортів пива, які регулярно збагачують оригінальними гуцульськими рецептами. Ми тут не зваримо таке пиво, як у Дніпрі або в Києві. Відрізняється вода, мікробіологія і плюс ми варимо багато сортів, де додаємо природні інгредієнти, наші карпатські трави, нашу карпатську смереку. Село Кваси – столиця крафтових виробників, кажуть екскурсоводи. Тут туристи можуть спробувати традиційні страви Закарпаття. Може турист скуштувати, придбати справжні наші крафтові, рахівські, наші Рахівщини, найвисокогірнішого, найколоритнішого, наймальовничішого району продукти. З наших, адже виробник закуповує місцеве населення і проводить збори і наших полонинських ягід, яфин, брусниці, скупує яблука з садів та багато інших трави, такі календула, чабрець, які входять і до пива, і, до речі, квас унікальний. Також у рамках програми туризмознавці відвідали місцеві ферми та сироварні, музеї та різні цікаві локації, які зможуть додати до списку найкращих місць, які, безумовно, зацікавлять гостей нашого краю.